Друзі, зустрічайте. До нашої студії завітала Анастасія Фомічова, майстриня, і з нею ми будемо знайомитися з мистецтвом ветинанки. Доброго ранку. Доброго. Давайте, по-перше, вже традиційне питання сьогодні, в понеділок. По-перше, як прокинулись? Як вам понеділок? Дуже гарно. Дуже гарний. Ой, щось ви тут не домовляєте, дуже гарно. І, по-друге, весна. Ви вже її відчуваєте, вже виходите. У нас сьогодні гостя саме перша прийшла, сказала, вже ворони літають, значить весна прийшла. Чи у вас літають ворони? Так, мене, але не ворони, але птиці у повітрі дуже, дуже радують мене. Вже співають. Біг-біг-біг, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй. Так, давайте про до справи. Про творчість будемо говорити. Як давно займаєтесь творчістю і як давно перейшли саме до творчості ветеранки? Це дуже гарне саме формулювання, тому що з творчістю я дуже знайома навіть ще з дитинства, тому що ну сама по собі дуже творча. І пішла я на архітектуру, тобто вже як 6 років я знайома із папером, але в плані макетування, наприклад, чи малювання. А зараз, як десь більше, ніж півроку, захопилася цим мистецтвом, коли побачила його у закордонних майстрів, тому що в Україні я такого не знайшла, просто випадково це побачила та дуже надихнулася. Угу. Ви вирізаєте виключно на папері чи, наприклад, вирізаєте з тканини? Поки що папер, поки що не дізналася, як ще можна застосувати цей вид мистецтва до інших матеріалів. Але, але ми про це думали. Це ж папір, він псується. Псується? Не дай Боже, десь намокне, це ж все. Тому, щоб вони не псувалися, я зберігаю свої роботи, та саме вони є у скляних рамочках, вони будуть захищені. Скільки часу йде на те, щоб вирізати, наприклад, ось таку картину? Ось у такому форматі я її вирізаю десь 2-3 дні робочих днів. З чого все починається? Ви спочатку уявляєте, або, наприклад, берете чистий аркуш паперу, білесенький, робите якусь замальовку, а потім тільки вирізаєте, чи як? В принципі, так, але ще до того я можу подивитися якісь картинки чи малюнки просто в інтернеті, щоб саме силует може схопити якийсь цікавий. А тепер розбити мою дитячість в моїй голові. Покажіть, це ж не ножицями ви вирізаєте. Так. Ні, чим? Що це? Що це за інструмент? Це отакий макетний нож. У якому є змінні леза, тобто вони одноразові, але ну десь на от так, ось таку роботу в мене виходить, ну може, 3-5 таких змінних леза. Тому що вони тупляться. Так. Странно, а наточити їх ще раз не можна? Вони ні, все вони не дуже дорогі, тому я їх наліво направо. Так. Можна розкидуватись. Так, ви обіцяли поза ефіром, що нам покажете майстер-клас, як його робити. Тому що, я розумію, це дуже складно кожну ось цю якусь лінію, щоб вона там на день не відпала. Кружочок вирізати, лінійку взяли. Так, це якісь спеціальні великі окуляри, це лінза, це лупа. Я не знаю, як що. Поки що зор гарний та обходжуся без... Поки що, задумайтесь. Покажете? Якщо нам хочете, я можу і вам дати спробувати. Я боюсь, я зіпсую її за одну мить. Повірте мені, я можу, в мене руки крюкові. У мене є тут, зараз покажу, велику роботу з листями монстери. Ну, це квітка така, кімнальна. Яку не можна чіпати голими руками, друзі, тому що вона трішечки ядовита. Ось таке все, як круже монстер. А тут я вирізала у маленькому форматі один такий листочок. Спочатку ви зробили замальовку, малювалося так. Це? Все намальовано олівцем. Навіть не знаю, як пояснити, як це вирізаю. Навіть я не дивилася відеоуроків чи просто там якихось уроків з цього мистецтва. Просто побачила в інтернеті та спробувала зробити таке саме. Тобто, я не дивилася, як це робиться. У нас тут трохи сіл гуляє, ви не лякайтесь. Я продавлю трохи. В принципі, все на око якщо робиться. Дійсно, робиться на око. Якщо, як я і як ось, Костя, може вилізти за краї,
і зіпсувати весь малюнок. Чи можна виправити шкоду чи ні? Не знаю, можливо, чи тільки заклеїти якось акуратно, але слава Богу, в мене ще такого не було, тобто я дуже акуратно намагаюся. Я хотіла ще вирізати сам контур, тому що це буде пошвидше. Ну, як бачите, кожен цей сегмент – це ну, десь 10 секунд, так? Ну, так, так? І ось цей листик я б вирізала ну, десь, може, чуть менше, ніж за день. А зараз… Менше, ніж за день? Так. Цілий день так. Вбити на те, щоб вирізати… О, Боже. Один листочок. Я не розумію, навіщо просто? Навіщо ви це робите? От скажіть нам просто. Я намагалася себе запитати, навіщо. Не знаю, просто мені зараз це подобається. Та я бачу у цьому майбутнє, в тому плані, що я як архітектор та дизайнер люблю все неординарне. Що можна, чим можна розбавити інтер'єр, чи взагалі, щоб це було головним елементом у інтер'єрі, так? Ну, найдинамічніше. І в інтер'єрі його навіть можна ж вирізати не тільки з паперу, а й з дерева, правильно? Так. Якщо пролучити, це робити це на інших матеріалах. Я думаю, що це буде просто вже механізована робота. Але поки що я взялася за це мистецтво, тому що воно ручне, та мені подобається саме руками його вирізати. Скажіть, будь ласка, в Україні у нас є представники, які займаються, наприклад, таким? Окрім вас. Окрім вас, так, таким видом мистецтва і, наприклад, диктують там якісь правила? Я намагалася знайти. Може, я ще погано шукала, але я тільки-но бачила якусь майстриню у Львові, бачила, що вона робила якусь виставку чи у Львові, чи за кордоном. Чи за кордоном, я не зрозуміла. Але ось ці картини можна вирізати ж не тільки в такому маленькому форматі. Просто поки що я обрала такий маленький формат. Можна із меншими цими деталями, тобто крупніше, та, наприклад, зробити як це, декор у магазині, тобто вітрину, наприклад, оформити. Так? І у такому ж стилі ця дівчина зробила виставку, тобто от таке огромне полотно, в неї ну, декілька полотен вона виставила на виставку. І ще майстрів бачила, які продають ці картини не за кордон. Тобто чомусь я ще не знайшла, де б це попитом би так було в Україні. Найчастіше в твоїх роботах переважають, і наскільки я бачу, такі природні мотиви, саме квітки, пір'я, листки, такі листки, і навіть є трішечки пернатих. Що взагалі більше подобається вирізати? Ну так, я дуже люблю птахів, тож в мене ще була колібрі, навіть дві колібрі, та й птахів у мене, це не одна пташка. Поки що те, що приходить у голову, вирізаю, та й ще це залежить від замовників, тобто якщо вони щось саме... якось обрали тематику, що хочуть у себе побачити в інтер'єрі. Я можу її втілити у життя, але ну, а вже ж із своїм поглядом, а не те, що мені скажуть, що це буде саме так і так і так. Щодо портретів або Разі, дайте я хоч одне питання задам. Чи можливо таке забути? Можете приторкнутися? Ось я вирізала його. А ось поки так. Пані Анастасія відволікається, нарешті, я хочу запитати, скільки наразі у вас таких робіт? Чи плануєте ви в подальшому робити ваші виставки персональні в Україні, в Дніпрі, за кордоном? Я просто наперед задаю багато питань, тому що я знаю, що пані Анастасія мене буде ще перебувати. Так, буду. Взагалі-то хотілося б. Зараз картин десь около, десь близько 20. Я готувалася багато. Просто на виставку «Будь-в'я». Ну, саме на маркет будь-в'я. Тому робила ці картини. Деякісь продалися, тобто, ну, десь я зробила 20 картин за півроку, чи може менше. Це був такий експрес. Я просто кожного дня їх сиділа, вирізала на цю виставку. Хотілося б потрапити, як ви кажете, на якісь свої персональні виставки. Побачимо, що буде в майбутньому. Вибачте, будь ласка, з кольорами хотіла запитати. Вирізаєш тільки по білому і чорному, чи також експериментуєш різними кольорами? Будь-який, так. У мене ще й була і золота бумага, просто золотого кольору. Що буде доречно до цієї тематики,
той колір і можна обирати. Круто. Ми вам вдячні за таку дуже цікаву розмову, за вашу творчість, проте нас дуже обмаль часу. І хочеться, так, хочеться так нагадати, що сьогодні в студії завітала майстриня, яка займається саме витинанкою, створенням таких гарних картин. Звати її Анастасія Фомічова, і з нею ми говорили про її творчу діяльність.